30 розділ, каже такі слова, 33 віршем. Історія, коли Петро був посланий в дім Корнілія, язичника, римлянина, який молився, який творив багато милостині, і Бог звернув увагу на нього, щоб спасти його. І послав Петра, щоб сказати слово спасіння. І коротенько, всього-навсього, декілька фраз. Слово Боже. Тогда послан я к тебе, и ты хорошо сделал, что пришел. Теперь все мы предстоим перед Богом, чтобы выслушать все, что повелено тебе от Бога. Давайте кожен из нас візьмемо ці слова для себе. Бог звертається через апостола Петра в той час, але це слово актуально і сьогодні. Ми зробили добре, що прийшли на це місце. В день воскресний, в той день, коли ми оставили всі свої турботи, оставили всі свої діла і проблеми, можливо, неоплачені біли, можливо, болі якісь, і принесли перед Богом. Хочемо утішитися у ніг нашого Господа. Хочемо вислухати все, що сказав, а чи хоче сказати нам Бог сьогодні. А для того, щоб почути, треба відкрити серце. Для того, щоб почути, треба смиритися. Христос, учачи народ, звертаючись до нього, і каже про те, хто має ухо слухати, хай слухає. Здається, всі мають вуха. Але не всіх вони відкриті, не всіх відкрито серце. Не всі можуть чути. Сьогодні цей момент. Відкрить своє серце. Приложіть своє ухо до слухання Слова Божого. Хай Бог говорить, як Самуїл свій час сказав. Говори, Господи, раб твій слухає. Встанемо, помолимося, покличемо ім'я Боже. Алілуя! Достоїн слави ти, честі і поклоніння. Ми величаємо тебе і славословимо цар царів і Бог богів. Ти достоїн слави, Господи, ти достоїн слави. Не нам, синам людським, а імені твоєму хай буде слава. Дай нам, Господи Ісус, бути вірними тобі. Прославляти ім'я Твоє святе, Господи, і тішитись з Тобою. І в цей час, Боже, дай нам дійсно, щоб серце наше кожне було відкрите для прийняття Слова Твого святого, для того, щоб почути, що хочеш сказати нам Ти, Господи, для того, щоб прославити ім'я Твоє, щоб возвеличити Тебе, царя царів і Бога богів. Слава Тобі! Достойний Ти слави, достойний. Господи, прийде час, і ти знову прийдеш на цю землю, щоб взяти своїх, щоб взяти тих, які прийняли тебе як особистого Спасителя, які визнали владу твою, які визнали, Господи, що немає іншої влади на небі, на землі преисподній, крім тебе. Немає іншого імені, немає інших дверей, крім тебе, Господи Ісус. Тому що так угодно було Отцю. Слава тобі! Що перед іменем Твоїм преклониться всяке коліно, небесних і земних. Алілуя! Алілуя! І преісподніх. Господи, ми схиляємося в підніжжя Твоїх ніг і дякуємо Тобі і просимо Твого благословіння і натхнення, Господи, і помазання на це зібрання. В ім'я Твоє просимо. Амінь. Слава Господу, брати і сестри. Ми зібралися в ім'я нашого Господа, в ім'я Ісуса Христа. Ісус свого часу сказав, Євангеліє від Івана, 15 розділ, 5 вірш, каже, я виноградина, ви галуздя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Без мене нічого. Брати і сестри, запам'ятайте, як Ісус сказав, без мене нічого. Тим більше на служіння. Ми перед Господнім лицем, як є важливо просто робити це не без Ісуса, а робити з Ним. Робити з Ним. Сказав Ісус, коли прийде Дух Святий, то Він прославить мене. Зараз будемо співати відому пісню, молитовна пісня. З цією піснею
тисячі християн вона окрилювала, підтримувала, давала відповідь в самі критичні дні життя. Отче Небесний, Боже Могучий, Ти, Утішитель, Дух Правди, Ти. Давайте співаємо разом всі. Сестри, ми маємо найкращу долю. Господь тримає жереб наш, долю нашу в своїх руках. Ми не є продукт випадку. І ніщо не може вплинути на нас без дозволу Божого, без волі Божої. Уявіть собі, ангел Господній стає табором кром тих, хто боїться Бога. Наскільки це є сама надійна охорона. Але, брати і сестри, є воля Божа. Сам Ісус сказав, хай буде воля Твоя. Тому є Господь, який Спаситель, який спасає. І автор з 97-го псалму каже, вся земля, викликуйте Господу, покликуйте радісно і співайте та грайте. Через те, що наша доля є в руках Божих, каже Давид, мої межі пройшли по найкращих місцях. Ми живемо в добрій країні. Є достаток, надмір всього є. Але, брати і сестри, як є важливо пам'ятати, що є той, хто дав нам цей дозвіл жити. Давайте співаємо разом. Про славу цій пісні ім'я того, хто Господь. Величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній та добрий, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній та добрий, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя!
слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки, алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив безсвіт і народи, ми прославляємо ім'я Твоє. Світ і народи, ми прославляємо ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній та добрий, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній та добрий, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Слава тобі, Господь, алілуя тобі, Боже. Ми дякуємо для Тебе, Господь. Ти є Отець наш, Боже, Ти є Творець наш. Ми дякуємо, Боже, за долю нашу, за життя наше. Ми дякуємо, Боже, за Твою милість, за спасіння. Слава для Тебе, Господь. Тебе величає небо, земля, Господь, прославляє ім'я Твоє. Боже, поможи нам, людям, віддати честь і славу Тобі. Алілуя! Благослови, Господь, Ти кожне серце, хто має смуток в сьогоднішній цей день, Боже, хай радість від Духа Святого наповнить, потішить, підтримає, Господь. Ім'я Ісуса Христа, Боже, хай воно буде прославлене кожними устами. Ти є Бог, сила наша, поміч наша, крепость наша. Подяка і слава Тобі, хай буде Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будь ласка, сідайте, просимо хор. Твоё, и да святится имя Твоё, и будет.
благословенно имя Твое, и да святится вечно Адон. Благословенно имя Твое, и да святится имя Твое, да будем же славить Отца мы, Сына Его Христа. Духа любви благославят уста. Благословенно имя Твое, и да святится вечно оно. Благословенно имя Твое, и да святится имя Твое. Слава Богу, брати і сестри. Нарешті, кажеться, в Вашингтоні стала гарна погода. Кожен може погрітися вже. Слава Богу! Знаєте, сьогодні Бог дав нам такий добрий час, щоб ми могли почути те, що Він хоче нам сказати. І, як уже нагадувалося слово сьогодні, хто має вуші, хай слухає, хай слухає. Ми будемо також слухати Слово Боже. Певне те, що я буду читати, то вже не один раз читалося, і ви не перший раз його чули, але ми хочемо знову звернутися до Слова Божого, яке буде знову говорити до нас і нагадувати нам, повторюватися для нас, для того, щоб ми усовершенствувалися, удосконалювалися, щоб ми становилися такими, як хоче цього наш Творець. Я буду читати місце Слова Божого записане, послання до Колосян, 3 розділ, із 12-го віршу. І так, облегшись, як ізбрані Божі святі і возлюблені в милосердії, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпіння, снисходя друг другу і прощая взаємно, єслі хто на кого іме жалобу. Как Христос простил вас, так і ви. Более же всього облекитесь в любов, которая есть совокупность совершенства. И да владычествует в сердцах ваших мир Божий, которому вы и призваны в одном теле, и будьте дружелюбны. Слово Христово да вселяється в вас обильно, со всякою премудростью. Научайте и вразумляйте друг друга псалмами, словословием и духовними песнями, во благодати воспевая в сердцах ваших Господу. И все, что вы делаете, словом или делом, все делайте во имя Господа нашего Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. Жены, повинуйтесь мужьям своим, как прилично в Господе. Мужья, любите своих жен и не будьте к ним суровы. Дети, будьте послушны родителям вашим во всем, ибо это благоугодно Господу. Отцы, не раздражайте детей ваших, дабы они не унывали. Рабы, во всем повинуйтесь господам вашим по плоти, не в глазах только служа им, как человекоугодники, но в простоте сердца, боясь Бога. И все, что делаете, делайте от души, как для Господа, а не для человека, зная, что воздаяние от Господа получите наследие, ибо вы служите Господу Христу. А кто неправо поступит, тот получит по своей неправде, у него нет лицеприятия. Я думаю, что це слово ми вже чули, як я казав, вже не один раз, і воно таке звичне для нас. Але я хочу трошечки, так, деякі слова виборочно трошки підкреслити. Як вони в переводі, вони звучать одним словом, але я хочу їх трошечки взяти із словника,
як воно іще може звучати в нашому обіході, в нашому лексиконі. Слухайте, таке слово «облєкітесь». Ну, для нас воно звучить як «зодягнутися», «надіти на себе щось». І, знаєте, я думаю, що коли нам гаряче, то нам не дуже хочеться вдіватися. Але це не про це вдівання, не про гаряче говориться. Це йде, говориться про духовний зміст, який просто у свій час він повинен проявитися у нашому характері. У нашому характері. Ми чули таке слово у 12-му віршику «облєкітесь в милосердіє». Милосердіє у перекладі звучить або у поясненні більш обширному як сочувствіє, жалость, сострадання, внутрішнє серце, любов. Я думаю, що милосердіє це як риса характеру, яка повинна саме одягати віруючу людину, яка має проявляти цей характер у своєму житті. Благость, добро, порядочність, чесність. Це також один із характерів людини, яка хоче служити Богу. Смиренномудріє, смиренніє, скромність, скромне мишлення о себе. Кротость. Ісус говорить, що я кроток і смирен серцем. І ми повинні також одягнутися в м'якость, ласковість, здержаність, спокійствіє, як внутрішнє качество нашого характера. Довготерпіння, великодушіє, терпеливість, стойкость і видержка. Я прочитав такі слова, і вони два рази повторювалися, два стіжки тут говориться. І все, що ви робите, словом або ділом, все робите во ім'я Господа Ісуса Христа, а в другому місці написано, все робите від душі, як для Господа, а не для чоловіка. Брати, сестри, служіння – це не завжди стояти за кафедрою, служіння – це не завжди співати в хорі, служіння – несе в собі риси характеру, які відносяться між відносинами, між людьми. І ми маємо проявляти цей правильний характер. Написано, жони, повинуйтесь, подчиняє себе, в перекладі йде, покоряє себе, повинуйтесь, слушайтесь. У другому місці ми читали і про рабів подібне слово, рабі во всьому повинуйтесь господам вашим, але справа в тому, що тут у перекладі трошечки звучить воно як тільки як слушайтесь, покарайтесь і повинуйтесь. А для жон написано «подчиняє себе». Розумієте? Є якісь такі тоненькі нюанси у цьому. Вроді одне й те саме слово написане для нас, яке ми чуємо, але є такі деякі тонкі нюанси у цьому. Ви знаєте, про мужя я зразу розкажу. І написано тут «любіть». Переклад говорить «заботіться», «желать добра», «іспитувати прив'язаність», «находіть удовольствие» і «цініть». Брати і сестри, якщо я прочитав про «повинуйтесь, жони і раби», то там є такий нюанс, бачите, мабуть, треба кончити про мужей. Мужя, не будьте сурові. Тут говориться, переклад говориться, якби для нас говорилося таким простим язиком, не делайте горьким. Переносно, не огорчайте, не ожесточайте, не становіться горьким. І горіч несе в собі роздраження, злобу, різкость, суровість. Брати і сестри, справа в тому, що я знову ж вертаюся до того, до тих тонких таких нюансів, які несе слово «повинуйтесь». Певне, що для мужів не дано права
обіжати, не дано права наказувати. А в даному випадку про рабів написано, що господин їхній, ну, кажеться, вже в наш час немає рабів, певне, але якщо ми говоримо, що ми робочі, то ми все-таки подчиняємося якомусь начальнику. І він має право приміняти до нас дисциплінарні взискання, повне право. Через що ми маємо право, подчиняясь, слухатися і робити те, що він говорить. Характерно, що, ну, вибачте мені на такому заметку, таку я маю, на роботах наші люди чомусь проявляють більше осуждення для когось, ніж подчинення. Чого так, я не знаю. Я не знаю, мабуть, нам треба на це звернути увагу також. І я вже нагадував про те, діти, надальше ми читаємо так, діти, послушні, слушайтесь, покарайтесь, повинуйтесь. Ібо це благоугодно, це дуже приятно і дуже приємлемо для Господа. Отці, не роздражайте, не возбуждайте дітей, ребенка, не визивайте, не провоцируйте, не розжигайте. І одне таке слово, я знаю, я трошки задумався над ним. Поощряйте. Виходить, не поощряйте. Справа в тому, що тут написано у множині не дитину, а дітей. Ви знаєте, ми можемо провоцирувати дітей наших тим, що одного поощряємо, а другого не поощряємо. Одного любимо, а другого не долюблюємо. І знаєте, у цьому написано кінець цього стишка, щоб вони не унивали, не відчаювались, не терялися і не падали духом. Брати і сестри, нам треба бути дуже уважними до того, що ми слухаємо, тому що Слово Боже – то велика глибина. І Бог хоче, щоб ми дійсно навчилися, як нам потрібно поводитися у наших повсякденній житті. І я знову ж нагадую, що все, що ви робите, все робіть в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І для дітей дано, і для рабів дано, і для батьків дано, і для чоловіків, і для жінок, і для всіх сфер, які присутні тут. Я думаю, що Бог говорив до нас сьогодні. І Слово Христове написано, «Да вселяється в вас обільно со всякою премудростю, научайте і вразумляйте друг друга псалмами, хвалою, славословієм, гімнами, торжественними песнями, песнями, славословіями, духовними песнями, песнями, воспівающими Бога». І написано слово «Ода». «Ода». Це щось таке величне прославлення Господа. В серцях ваших і в душах ваших написано. Серце у Біблії часто вживається як духовний істочник всього, що в людини – думки, волі, желаній, чувств і страстей. Нехай би Бог настроїв нас так, наші бажання, наші чувства і наші переживання, які ми маємо, коли ми слухаємо Слово Боже, щоб ми, знаєте, як на футболі так разом, так все, знаєте, в один, якщо ми уважно так переживаємо за тих, з ким, кого ми наблюдаємо, знаєте? Ми часом так буваємо, все так, все правильно, але ж а ніяких чувств, ніякої волі, ніякого, слава Богу, то є слава Богу. Ви знаєте, Бог є достойний того, щоб йому віддати належну подяку. І ми будемо молитися, щоб Бог благословив нас подальше це служіння, щоб він говорив до нас, а ми так і уважні були і проявляли свої бажання і чувства славити його. Амінь.
Отець мій Небесний, я щиро дякую Тебе за те, що Ти дав нам цю добру можливість предстояти перед Тобою, перед Словом Твоїм Святим, слухати, що Ти говориш до нас, Господи. У цій молитві, Господи, ми висказували свої бажання перед Тобою, свої переживання, свої нужди, Ти чуй, Господи. І наша молитва на те, щоб рука милості Твоєї і Слово від Тебе, Господи, дало для нас рему, дало для нас, Господи, потрібне, що ми, в чому ми нуждаємося, Боже наш. Ти знаєш переживання кожного із нас, Господи. Ти знаєш, хто прийшов із біллю, з фізичною чи то духовною, Господи, із ранами. Ти знаєш, Господи, кожне серце і душу, Господи. Ти той, що врачуєш нас, Ти той, що допомагаєш нам, Господи, Ти той, що даєш нам все потрібне для життя і благочестя. Ми дякуємо і славимо ім'я Твоє святе, Боже наш. Ми молимо Тебе на цей предстоящий час служіння нашого перед Тобою, Господи. Нехай Слово Твоє вселяється обильно в нашому серці, щоб ми зростали в ученні і наставленні Твоєму, Боже наш, щоб імені Твоєму святому ми віддавали належну пошану і славу, і честь. Будь благословений і будь прославлений устами нашими, і серцем нашим, і духом нашим. Будь благословений Бог наш на цьому місці і завжди в нашому житті. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будь ласка, хор, ваш час прославить Господа дійсно піснею і дать подяку для Господа пісні.
Дякуємо, Христе, щиро дякуємо. Брати, сестри, дійсно, ми іноді не знаємо, з ким ми працюємо. Ми не знаємо, в кого ми вкладаємо щось. Але є Господь, який багато знає, який все знає. І один день щось і ми більше будемо знати. Сьогодні ми маємо в нашій церкві гостей. Ми раді, що навідали нас сім'я Фетчиків. Будь ласка, ви зараз будете співати, можете вже виходити. Ось, ми також маємо сьогодні, вчора в нас було весілля, і Іван Карпович із своєю родиною сьогодні в нас, брат Андрій Карпович. Пізніше Андрій Карпович поділиться те ж саме словом, і, можливо, ще в нас деякі також є. Раді вітати брата Анатолія в нашій церкві, і всіх наших гостей ми щиро-щиро вітаємо. Будь ласка, просимо, Федір. Слава Богу, брати та сестри. Ви знаєте, було недовго, як ми були у вас, да? Ви пам'ятаєте? І такі щирі відгуки дуже про вас. Хай Бог благословить. Ви знаєте, щирість така українська, тому що тут слав'яни, білоруси, руські, ми так змішані у всьому, в своїй традиції. І як де, але коли ми в Божому домі, і разом їмо цей духовний хліб, то нам є прекрасно. Правда? Слава Богу. Но сьогодні я трошки, ми в такій ролі, що буду щось вас просити. Ну, я не багато буду просити.
Тому що Біблія говорить, що блаженні давати, ніжелі получати. І це є прекрасно. Але ми через, так, моя сім'я, через 10 днів буквально ми їдемо на місію в Санкт-Петербург, в Липецьк, тоді на Україну заїдемо. І ми колись працювали там. Я, може, після, коли ми будемо співати слідуючу пісню, то я коротеньке таке свідоцтво скажу, як Бог іспитував нас. І хочеться, щоб ви, у нас є диски, ми готувалися до цього десь 2 роки, молились за це, за цей проєкт. Там в Ленінграді є пастор Сергій Лінник, я думаю, що всі знаєте його, тут є і земляки, і всі, він там чекає нас, там буде конференція, там будуть невеликі евангелізації, буде щось, там є дитячий будинок, який наш товариш Кравчук один залишився там з тих часів, коли ми там працювали. Хай Бог благословить. Я хочу, щоб ви купили в нас ці диски. Якщо ви їх купите, це буде благословення для нас і будете слухати. Оце така моя просьба. Ну і моліться за нас. Я думаю, що в кожній церкві є місіонери, які трудяться, і ми підтримуємо їм, і ми вкладаємо свою частинку, молитви, фінанси, це служіння. І це буде так до приходу Ісуса Христа на землю. І я хочу заспівати таку пісню про наш час. Зранку не сильно добре співати. Маятник часов считает время, день за днем и год уж позади. Сколько их уже кануло в вечность, сколько еще будет впереди. Пусть проходит быстро год за годом, будущность мне с Богом не страшна. С ним я в жизни все преодолею. Господи, благослови меня. Впереди крутые повороты и обрыв над пропастью большой. Ужас смерти вихрем пронесется над твоей усталою душой. Но в молитве руки ты поднимешь, и польются слезы в тишине. Та молитва неба дверь откроет, лишь доверься ты ему вполне. Благослови меня.
меня. Пусть проходят быстро год за годом, будущность не с Богом, не страшна. С ним я в жизни все преодолею. Господи, благослови меня. Слава Богу! Ви знаєте, благословіння Боже, воно печалі не приносить, тільки радість, правда? І слідуючу пісню ми хочемо засвятити, будь ласка. Я вже так казав, у нас були групи, от сидить брат Толік, який колись керував нашою групою Ніємія, потім він поїхав в Америку, я залишився там. Ну і так, знаєте, як з братами, у нас все було нормально. Але я хочу сказати про те, що саме краще бути керівником сімейної групи. Во всьому слухаються. І, ну, але це не залежить від того, що я такий строгий батько. Ви знаєте, якщо діти наші люблять Бога, якщо вони виконують заповіді Божі, якщо вони служать для Господа, тоді добре й ними керувати. І слідуюча пісня про наше щастя, воно, тут автор так, ви знаєте, цю пісню може будете співати, воно заховане в Ісусі Христі, в Бозі. Коли ми його шукаємо, ми двигаємося в цьому направлінні, воно відкривається для нас. І це говорить про наш край, в який ми будемо йти. Наше серце, воно завжди радіє, коли ми з Господом. І хочеться сказати діткам, отакі ряди хороші, молодіж, слухайтеся своїх батьків. Це благословіння для вас в будущому вашому житті. І заповідь говорить, що будете довго жити, будете такі красиві, гарні. І для Господа віддавати все найкраще. Хай Бог благословить. Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи діла. Бокується воно в перемозі, а все інше – це тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце за всіми радіє, і немає для нього границь, бо з любов'ю Христовою діє, і п'є воду жерельних криниць. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди. Чиста на все.
Краю мій, я надію тобою. Співайте разом з нами. Серце дивиться радо в майбутнє, яке в небі створив наш Ісус. Його слово завжди все могутнє, серед горя, змагань і спокус. Краю мій, я радію тобою, ми всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Віра все треба, щоб була. Але в нас є віра, бо ми в домі молитви. Хай Бог благословить. Слава нашому Господу! Моя ціль сьогодні закликати до служіння, пожертвування. Я знаходжу підставу в Біблії, знаходжу підставу того, що ми робимо кожне служіння в Слові Божому, бо Бог звертався до Мойсея і казав: скажи Ізраїлю, що кожен, хто має усердя в російському перекладі, нехай приносить. Ви знаєте, що у вас всіх є бажання пожертвувати, але якщо брати не прийдуть і не пронесуть перед вами ось ці речі, то ви не осуществите, не зробите своє усердя. І Бог сказав: скажи Ізраїлевим синам, і нехай вони приносять. Все, що було в Бога, це Бога було слово спочатку, а потім стало слово ділом. Я вірю, що те бажання, яке в серцях ваших сьогодні прославити Господа, воно осуществиться на ділі, коли ми будемо жертвувати. Але я хотів би зробити одну оголоску, прочитати місце писання Івана від Святого Матвія, 19 розділ, 16 вірш. Читаю в російському перекладі. І от некто подошел, сказав йому: «Учитель благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічну?» Что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную? Скільки правди і скільки єресі є в цих словах? Скільки правди і скільки єресі є в цих словах? Що зробить мені доброго, Боже, щоб умилостивити лице Твоє? Щоб мені бути в Царстві Божому? Що зробити мені доброго? Люди сьогодні хочуть щоб Бог помилував через те, що вони зроблять. Все, що ми будемо сьогодні робити, це не тому, щоб Бог змилувався над тобою, щоб якось Бог простив тобі гріхи. Це колись було в історії християнства. Але сьогодні Бог каже, і Ісус Христос, звертаючись до людей, які також прийшли з цим питанням, що зробити мені доброго, Він сказав: ось діло вірувати в того, кого Він послав на цю землю. Найбільше діло, яке ми можемо зробити на цій землі, не принести свої тисячі, не принести свої сотні, а принести своє серце, але слідувати за ним. І цей юноша, він був багатий, він серце його було прив'язане до того, що він мав, але як багато сьогодні людей віддають тисячі доларів для Ісуса. Жертвують багато, але Христос сказав: коли ти хоч будь совершенним, пойди, продай імення твоє і роздай нищим, і будеш мати сокровище на небесах. І слідуючи те, що я хотів би наголосити, і приході, слідуй за мною. Якщо людина принесла багато фінансів в церкву, але її життя – це не є послідовницьке життя за Ісусом Христом, Христос сказав, що ти не будеш совершенний. Люди виконують першу частину, але щоб бути совершенним, потрібно йти і робити те, що робив Ісус Христос на цій землі. І фінанси, які ми приносимо, вони допомагають нам ось строїти цей жертвенник.
І одного часу муж Божий, він купив місце за певну плату і построїв там жертвенник. Я вірю, що це місце, де ми збираємося, щось коштує. Коштує для всіх нас. Тому хай Бог благословить, щоб ми жертву Богу не приносили просто надарма, просто за счет когось, але щоб ми в цю жертву вкладали все своє серце і своє життя. Будьте благословені. Брати, сестри, давайте ми вставши, є пісня така загальна. Радію я й торжествую, спасенний я кров'ю Христа. Дійсна думка, не пожертвуванням ми спасаємося. Якщо немає радості, якщо ми жертвуємо без радості, пробачте мене, я зроблю сьогодні оголошення, якого ніколи не робив, можливо, навіть не жертвуйте. Тому що, коли серце наше, знаєте, закрите, нарікання, Богу не треба жертва крива, сліпа і так далі. Тому з радістю давайте ми зробимо наші пожертвування те ж саме для Господньої справи. Будь ласка, співаємо раз. Радію я і торжествую, спасенний я кров'ю Христа. Ісуса ім'я прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині Його я дитя. Спасенний я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у нім пробувати. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині Його я дитя. Вінець мені готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя. Гріхи простив, крові обмив, і нині Його я дитя. Алілуя. Сідайте, будь ласка. Прошу, Андрій Карпович. Слава Богу. На служінні я у вас перший раз. Хоча так дивлюсь декого і знайомий мені, ви мені, а я, мабуть, і для вас. І мені браття предоставили таку можливість поділитися словом. І я думаю, що ми будемо учасники у цьому, як і браття на початку говорили, щоб ми, якщо маємо уші слухати, ну всі ж прийшли з ушами, і щоб і слухати. Тут щось більше говорить про те, чи ми маємо відкрити уші нашого серця. Я прочитаю таке із Євангелії від Іоанна, 12 розділ, 42 вірш. Євангеліє від Матвія, 12 розділ, 42 вірш. Цариця з півдня на суд стане з родом отцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон. Питання. Ми зараз порозсуждаємо над тим, чим більший був Ісус від Соломона. У Соломоні ми багато чули, що він обладав такою мудростю, де запевнив сам Бог, що такого мудрого не було
і після нього не буде. Його Бог наділив мудростю. Крім того, коли він ставав на царство, то батько його Давид каже: «Поступи по мудрості твоїй». Він вже був мудрим. Но Бог наділив його ще премудростю. Казалось би, ну, що не хватало ще Соломону? Мудрість, Божі обітниці для нього. Але там була така оговорка: якщо будеш соблюдати, якщо будеш виконувати, то ось такі обітниці для тебе. Чи виконав Соломон у цьому? Я буду читати із книги Єклізіастова. Книги Єклізіастова, автором цієї книги сам Соломон. І ось у другому розділі, з 4-го вірша і нижче по 11-й ми будемо читати. Якщо є в кого Біблії, ви можете прослідкувати. Що говорить Соломон у цій книзі, а особливо у цьому розділі? І він каже: «Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники». Задля себе. «Запровадив для себе садки та гаї, понасаджував у них усіляких дерев овочевих. Наробив я для себе ставів, щоб поливати із них ліс дерев, що виростити. Набував я для себе рабів та невільниць, були в мене і домівники, а худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, ніж у всіх, що в Єрусалимі до мене було. Назбирав я собі також срібла і золота, і скарбів царів та провінців завів я собі співаків та співачок. І всякі приємнощі людських синів, жінок, наложниць, і звеличувався я усе більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене було. Моя мудрість стояла також при мені, і всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовляв». Уявляєте? «Я не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя від усього труду свого». І тут такий кульмінаційний вірш 11-й. «Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився, був роблячи, і ось усе це марнота та ловля вітру, і немає нічого під сонцем корисного». Чи ми зрозуміли це? Брати і сестри, коли приходили слухати проповіді Ісуса Христа, він не мав нічого. Коли один підійшов до нього і каже: «Учителю, я за тобою буду слідувати», він каже: «Лисиці мають нори, пташки гнізда маю, а сину людському нема де голову прихилити. Якщо ти готовий на таку долю, слідуй за мною. Ну, у мене нема нічого. У мене скарбів немає Соломонових. У мене скарбів немає на землі абсолютно нічого. Його частковий віддих був в горах. Ночі проводив у молитвах. Для того, щоб нас з вами обогатити і спасти, слава Господу. Що зробив Соломон для Бога? Все для себе. Строїв сади, строїв доми, молитовний дім, який він побудував, храм. То він його побудував таким розміром, будував він 7 років. А для себе хороми построїв. 13 років будував. За розміром 1,5 рази більший. То храм був для всього Ізраїля. А для себе такий величественний. Придбав золота у рік
для Соломона поступало 666 талантів, це 25 тонн золота. Кожний рік поступало. Царював Соломон 40 років. Уявляєте, ну, калькулятори або умственно можемо підрахувати. Весь Ізраїль можна було вулиці застелити золотом. І це все він надбав. Це все він мав. Але він все мав для себе. Для себе. І оповнившись, мабуть, уже у своєму похилому возрасті, віці, і сказав, що це все марнота. Ще я прочитаю два вірші із другого ж розділу, 18 і 19 вірші, другого розділу Екклесіастова. «І зненавидів я весь свій труд, що під сонцем трудився я був, бо його позоставлю людині, що буде вона по мені. А хто знає, чи мудрий той буде, чи нерозумний? Хто запанує над цілим трудом моїм, над яким я трудився? І змудрів був під сонцем, це марнота так же». І от ми уявляємо, після закінчення його царювання встає на його престол син його Ровоам. Ну, такого щасливого, багатого батька, син, казалось би, батько мудрий, ну, син ще мудріший буде. І все це багатство, яке було, унаслідував він від свого батька Соломона, ці всі тони того золота. 5 років користувався його син. І прийшов єгипетський цар. Став воювати, завоював, забрав всі багатства царські, царського дворя, всі багатства золота храма забрав, і Ізраїль остався бідний. Ізраїль остався бідний. Соломон був побудував 200 таких золотих щитів, золотих великих, 300 малих, і його завжди так царственно супроводжувала його охорона, така була честь. Цариця Шеві, яка прийшла подивитися і послухати його мудрості, вона каже: «І наполовину я того не чула». Але це все було, Соломон зробив для себе. Коли ми читаємо, Соломон не віддав слави Богу. Коли в його було, він був дуже хорошим бізнесменом. Дуже хорошу економіку він підняв. Дуже великою. Але не воздав слави Богу. І Христос каже: тут більше Соломона. Цариця Шеві, вона прийшла із кінців землі послухати тільки мудрості Соломонової, а я до вас прийшов, і я є більший, це він говорив до Ізраїля, ніж Соломон. Брати і сестри, Христос був бідний, но він нас збагатив великим щастям, чого не дав Соломон для Ізраїля. Слава Господу! Він нас ощасливив тим, що ми співали: «Радість спасіння у Христі я найшов». Ми говорили за щастя. Я як-то по радіо послухав це на прошлої неділі. І тут говорять, що в ООН зараз питання стоїть, що таке щастя. І святкувати День щастя, щоб було світовим святом, 20 березня. І каже, ніхто не міг об'яснити, що таке щастя. Я так думаю, який нещасний ООН, що він не знає щастя. А щастя наше в Бозі заховане. Алілуя нашому Ісусу! Хто може ощасливити більше, як ощасливив нас Христос?
Хто може збагатити більше, як збагатив нас Христос? Тому що ці багаті, можливо, і вони є нещасні. Чому? Вони не мають того, що має народ Божий, віруючий. Ми маємо небо. Я другий раз привожу такий приклад. Колись це було до революції, і одного фермера, багатого фермера, працював віруючий християнин. Він завжди співав. Співав так ету, і цей хазяїн звернувся до нього. Ну, говорить, ладно, ну я би співав, то в мене багатство. У мене, дивись, які лани, у мене хазяйство, у мене худоба. Ну, а ти в мене як раб, то й працюєш день і ніч, от весь час. І каже, що це багатство? А у мене, каже, небо. І він посміявся, як на ненормального. Час проходить, християнин все співає і прославляє Бога. Революція. І тут этого багатія, ви знаєте, такі є вагони, їх зековські або, і що називають, столипінські, туди його. І забрали у місці цього раба, християнина. Він знов співає у тому вагоні. Він каже, чого ти співаєш, бачиш, які, каже, мого неба не забрали, моє щастя в Бозі. А в тебе, говорить, зробили тебе нещасним, ти й був нещасний. Брати і сестри, я знову звернуся до Соломона. Соломон, Бог дав йому все, але тільки напослідок свого життя. І слідуйте так книгу Екклесіаста. Хоча там у мене є, у нас сусід є єврей. Він каже, я би з Біблії вирвав цю книгу Екклесіаста. Він говорить, все говорить про своє світське, там немає нічого майбутнього. Але тут є поучительного вісьма. Соломон хорошо написав одну книгу притчів, дуже хорошо. Він написав книгу «Пісні над піснями», теж хорошо. І ця книга третя Екклесіаста, теж хорошо. Це зроблено було хорошо. І ось в останніх віршах, які я зачитав, каже, не знаю, кому достанеться моє багатство, чи мудрому, чи немудрому. Соломон, ти багато оставив, но не навчив свого сина, не навчив мудрості, не навчив його знати Бога. І Бог попустив його сина за батька. Брати мої сестри, для нас, ми живемо тут, як браття говорили, маємо достатки, маємо все необхідне для нашого життя. Все маємо. Я хотів би закликати, щоб ми могли радуватися, що ми є щасливі в Господі. Брати мої і сестри, наш вік дуже короткий. Вимірюється 70, от мені 70 років. При більшій крепості 80. Ну, хто-то там на тих медичних подпорках, я називаю, знаєте, я бачив такі хатки вже старенькі, і вони подпорті там кругом тими стовпчиками. От, і там хтось-то старенький теж доживає в місті з тою хатинкою. От так буває в старості ті медичні подпорки. От, ну, шепдень. От, а одна віруюча сестра каже, вона просить, пробачте, вона просить помолитися, щоб Бог дав здоров'я. А брат, ну, пресвітер каже, сестра, ну, що ж ти вже готовся, я ще успію належатися в землі. Браття і сестри, якщо ми маємо тільки ціль отам в землі лежати, а наше щастя не в Бозі, то ми нещасні. Хай Бог допоможе нам, щоб ми могли радуватися більше, чим цей світ. Світ може радуватися в тому, що він має мільйони, мільярди, а ми радуємося, що ми маємо Ісуса і наше щастя в Ісусі. Апостол Павел сказав, життя моє – це що? Смерть – то надбання чого? Христа. Життя моє – Христос.
Ось чим жили праведні, чим жили святі, чим жили мужі віри, чим живемо ми, який пріоритет нашого життя. Хай Бог допоможе нам, щоб наше щастя було заховане в Бозі. Амінь. Дякую, Андрій Карпович. Будь ласка, просив брата Анатолія. Вітальне слово, і сім'я Фетчиків співає. Брати, сестри, дійсно, знаєте, я два дні назад зустрів одного, приїхали там ми по справах. Брату 93 роки. 93 роки. Вийшов з зібрання, кажу, ви що, щось трохи служили? Ну, ще, каже, мене багато є проєктів, які я маю звершити, каже, тут для церкви і так далі. 93 роки. Так що цікаво, іноді, знаєте, Бог дає для людей гарні ідеї, знаєте, і в старості теж саме. Будь ласка. Церковь, слава Богу. Что-то вы не совсем все поняли. Слава Богу! Аллилуйя! За что? Да за все. За спасение, за Дух Святой, за то, что мы в Доме Божьем, за то, что мы имеем, имеем где жить, имеем что кушать. Но самое главное, это за то, что мы имеем вечную жизнь. Аллилуйя! Я очень коротко хочу ободрить вас Словом Божьим. Слово Божье – это фундамент для построения личной жизни, семьи, да и целого государства. Можете сказать аминь на это? Когда-то Илия, 3 книга Царств, 17 глава, 1 стих, есть написано так. «И сказал Илия из жителей Галаадских Ахаву, жив Господь Бог Израилев, перед которым я стою». Знаете, я очень много читал, часто читал, попадалось это место, но однажды, когда я прочитал его, оно засветилось мне по-новому. Английский перевод говорит, «The Lord God before whom I am standing, He is alive». Илия сказал эти слова одному из самых нечестивых царей в Израиле, Ахаву. Он рисковал своей жизнью, но он сказал, жив Господь Бог, перед которым я стою. Друзья, хочу сказать вам, жив Господь Бог, перед которым я стою, Он живой. Все служители, пастыря, диакона, все ашеры этой церкви, Господь Бог, перед которым вы стоите, Он живой. Молодежный хор, я понимаю, это молодежный хор. Молодежь, старший хор, все служители. Господь Бог, перед которым вы стоите, Он живой. И вся церковь. Господь Бог, перед которым каждый из вас, вы стоите, Он живой. Аллилуйя! Он живой, Он царь царей, Он Господь господствующих, Он наш Спаситель, слава Ему! Я очень радостен. I am excited about God. Когда я слышу о Боге, это приносит радость и утешение. Братья и сестры, помните, Господь Бог, перед которым вы ходите, вы стоите, Он живой. Хочу несколько слов сказать о моих друзьях, семье Фетчик. В 90-е годы мы оставили свои дома на Украине, уехали в Санкт-Петербург. Тоже сделали они. И, знаете, очень приятно вспоминать те годы, которые мы провели в евангелизациях. Основали несколько церквей там вместе с группой и Сергеем Линником. Федя всегда был хорошей подпорой для меня. И когда, знаете, у нас была мужская группа, и когда что-то случалось, какие-то моменты, ну, в жизни всегда бывает. Федя всегда был человеком мира, человеком любви, человеком устройства. Он мог это дело затушить. И я очень рад, я очень просто приятно вспоминать и сказать несколько хороших слов этой семье.
Они снова уезжают, поэтому, друзья, призываю вас тоже. Я не для того, чтобы для красивых слов. Но они едут, жертвуют, оставляют здесь в Америке, на некоторое время уезжают тоже. Поэтому, пожалуйста, помогите им, как вы можете, купите диски. К сожалению, я не могу поехать вместе с ними, потому что это должна была быть полностью группой поездка. Но да благословит их Бог, и помогите им, и вас да благословит Бог, и обогатит всяким духовным благословением в небесах. Аллилуйя! Ви знаєте, коротенько так скажу, Толік так чуть-чуть намікнув, коли ми приїхали туди в Ленінград без жінок, і ми самі варили там, куховарили, то Толік, він оказався такий спеціаліст великий по кухні, то вже б що б там не було, Толік як накормить, то ми всі довольні. Я думаю, що це дуже так рідко в сім'ях буває. Ми ще заспіваємо дві пісні, але я хочу таке коротеньке свідоцтво сказати, тому що ця пісня буде така, пісня подяки на російській мові, благодарственна пісня. Я буду дуже коротко. Ви знаєте, коли ми там працювали, оці дві дівчини, вони дуже були маленькі там. От, 3 і 4 роки, чи 2 і 3, коли ми приїхали туди. І дуже молоді батьки, ми не опитні були, і Бог настільки так нас проводив тісно, коли почали діти боліти. І я так тихенько, як то кажуть, в куточку закрився і задавав Богу питання. Чого так буває? Я ж на місії, я роблю Боже діло. І ну, повинно все так добре бути. А тут такі проблеми. Ну і ще як ми їхали, то ми думали, що так будемо тільки з мікрофоном ходити, співати, знаєте. Ну так, такий, може, й гордість підходила. А тут приїхали туди, а там треба і на машині їздити, і штукатурити, і розгружати тюки, що аж спини позривали, і все робити. Тобто місіонер – це отакий, це професіонал на всі руки повинен бути. Ну і, звісно, і духовне вже потім теж. Але так коротенько скажу, як Бог іспитав навіть через мою дружину. Ну діти, боліли діти, тому що Ленінград – це сирий такий, сирість там дуже велика. Але Бог ісцеляв дітей, і слава Богу, я дякую Богу. І хочу так сказати, що навіть Бог послав болезнь для моєї дружини, і в неї було, відібрало якби праву сторону лиця. Паралізована була права сторона лиця. Я тоді взагалі був, думаю, що це таке? Боже, ну чого це так? Але ви знаєте, в Бога дуже такий великий план. Це не наші людські плани. І Бог проводить кожну сім'ю через всякі іспитання. І коли вона попала в лікарню, вона лежала в такій там престижній палаті, де лежали, можна сказати, великі люди того часу. І коли вона склоняла коліна кожний день, молилася там, ці люди дивились на неї. Потім ми групою заходили там, молились, возлагали руки на неї. Це було маленьке таке свідоцтво евангелізації. Коли вже пройшов той час, коли всі ліки вона прийняла, нічого не проходить. А церква молиться, наша місіонерська група молиться. І, ви знаєте, Бог в останній день, лікар прийшов і сказав, ну, після цього, якби ми все зробили, ми нічого не можемо далі, і воно залишиться щось, що ви будете там, на бік воно щось буде. Но Бог ісцелив останній день, і моя дружина, бачите, яка гарна. Слава Богу! І тоді я зрозумів, що вона повинна там була бути в тій лікарні. Тяжко, як чоловіку, але ще одна деталь. Коли вона лежала в тій лікарні, туди в той дом культури приїхав Кашпіровський. І він там мав проводити сеанс свій. Іменно там, де ми проводимо евангелізацію. Отак стільки людей в тому завжди збиралось, в тому домі культури. І ми мали ключі, і з торця зайшли туди за сцену, вся з лінником і вся бригада, нас вже не пам'ятаю скільки чоловік. І отак стали і молились, просто молились і дякували Бога, і просили, Боже, розруш оцього дьяволоса, щоб нічого не случилося.
І Віра також проповідувала там їм, сказала, що це не від Бога. І ви знаєте, не було успіху, ніхто не пішов із лікарні, і він не мав успіху, ця людина. Але потім люди казали, що от та церква, куди Віра ходить, то йдіть туди, вона правильна. Ви знаєте, коротенько так, я не хвалюсь, але Бог настільки використовує не обов'язково бакалаврів, богословів, простих людей. І зараз пісня, така пісня подяки. Хай Бог благословить. Проходят дни и годы, но с каждым днем дороже мне глаза друзей. Я знаю, дружба не зависит от погоды. Моя рука всегда в руке твоей. Спасибо, Иисус, за то, что ты со мною. Спасибо, Иисус, за голоса друзей. За то, что ты руководишь моей судьбою, за то, что даришь свет и радость мне. Пусть время преподносит мне сюрпризы, вертя извечный круг забот и суеты. И хоть опасны иногда его капризы, не страшно мне, со мною рядом ты. Спасибо, Иисус, за то, что ты со мною. Спасибо, Иисус, за голоса друзей. За то, что ты руководишь моей судьбою. За то, что даришь свет и радость мне. За что благодарить нашего Господа. Потому что, как я говорил, пожалуйста, маленький, сюда быстро. Вы знаете, да, уже сын так до 13 лет, он не рос, а сейчас, думаю, наверное, он меня уже перегонит. Я не знаю, як я буду себе чувствовати, бо в мене батько то був високий, я був менший на 4 сина в батька, і батько завжди був вищий. Думаю, як це сини будуть більші за дітей. Але якщо послушні сини, це добре.
Я думаю, що я не думаю, я точно знаю, що кожну сім'ю, кожну Бог заглядає, Бог заходить, нас випробовує, але Він ніколи нас не залишає. Слава Богу. І ви знаєте, ще одну пісню, чуть коротенько так скажу. Є багато людей, які кажуть, от мені повезло. І так, знаєте, ну а що ж тобі повезло? Да от там проїхав на той знак, і ніхто не, ну знаєте, як в Америці. От. І тоді так, і мені так деколи везло, ну я в везіння я не вірю. Мені так якби везло, і я поїхав раз на красний, тому що світло ночі, думав, не побачать. І 300, 270 доларів дали мені, і мені повезло. І я більше не нарушаю. То це таке везіння, я не вірю в це везіння, а просто треба правильно ходити перед Богом в любих мілочах. І ця пісня, автор так влучно про це везіння сказав, що якщо сидиш так, так думаєш, що вже дивись, щоб не впав. От. І в нашому альбомі є такі пісні, які там поет якийсь написав, ми положили його на музику. І ви знаєте, я так, мені Бог дав, взяв один раз гітару, я згадав про свого батька, він теж колись сидів, і він був дуже скромний, він 5 років сидів, але коли Сталін помер, його визволили на рік раніше. Він багато не говорив, але настільки прикладом був великим для мене, що я думав, я молився перед Богом, дай мені бути таким, як батько, щоб віра ця була тверда, як граніт. І ви знаєте, я взяв так гітару, і Бог положив на серце, і Бог дав мені пісню, і вона є в цьому альбомі, яку я написав. І така проста пісня, вона мені, вона в серці, вона вийшла якби з серця. Добре, хай Бог благословить, пісня. Коль всегда во всем везет тебе, ты по жизни скачешь на коне. Не дивись, когда судьба сбросит вдруг тебя с седла, знай, смирения не достает тебе. Друг мой, ты не огорчайся, я мам на земном пути. Осталось нам пройти, что чуть-чуть осталось нам пройти. Лежишь пластом ты на земле, не везет, твердишь ты сам себе. На судьбу свою не злись, но смирившись, улыбнись, Бог смиренный. Друг мой, ты не огорчайся, я мам на земном пути. Ты, идя, не сомневайся, что чуть-чуть осталось нам пройти, что чуть-чуть осталось нам пройти. Сам ты в небо не ломись на Иисуса, положись, лишь с Иисусом сможет достичь небес. Друг мой, ты не огорчайся, я мам на земном пути. Ты, идя, не сомневайся, что чуть-чуть осталось нам пройти. Что чуть-чуть осталось нам пройти, что чуть-чуть осталось нам пройти. Слава Богу, вже недалеко. Дякуємо, брат Федір. Брати, сестри, один короткий вірш, будь ласка, Ліля, можеш проходити вже.
Знаєте, як є важливо, коли нас представляють правильні люди. Правда? Я раз, іноді два рази в рік зустрічаюся з президентом Northwest University. І коли перший раз ми зустрілися, потім наступний раз знову, він мене питає, ти, каже, знаєш Лілю Семенюк? Ну, думаю, хтось, мабуть, великий, в чому справа? То каже, найкраща студентка нашого університету. Брати, сестри, гарно, коли наші молодь є найкращими студентами, правда? Ліля, будь ласка, вірш твій, хай Бог благословить. Слава Богу. Грішу і каюсь і грішу. І знову гвоздь я в Христа вбиваю. Мне кажется, что я в себе ношу проклятие Адама и страдаю. Я чувствую, не умер тот Адам, живет он в каждой клетке моей плоти, и через века он говорит мне сам: ты выбери добра и зла, свободен, а потому не бойся согрешить, а упадешь, есть время к покаянию. Раз жизнь дана, все нужно пережить. И так греху находит оправдание. А я иду в манящие огни и пью греховность так, что зубы сводит. Ну почему, не знаю, в эти дни душа моя покоя не находит. Как будто первородство продаю. И ризы белые лохмотья без сменяю, как будто поражение в бою я потерпел, святыню защищая. И горько так, не может горче быть, ведь я давал священные обеты в себе убить Адама и любить людей и быть для них лишь светом. Но вот бреду по кромке бытия, несчастный сына блудного шагаю, и на закате прожитого дня так остро чуждость мира ощущаю. И мысли, как разрозненные строфы, и Авелева кровь уже кричит, и через века опять видна Голгофа. Я снова к небу поднимаю взор, срываю плит холодных равнодушия и спрашиваю, до каких же пор тебя, Адам, я буду слушать. И все свое бессилие собрав, иду к кресту и каюсь слезно снова. Христос, Христос, ты за меня страдал. А я опять надел греха оковы, грешу и каюсь и грешу, как будто снова гвозди Христа вбиваю. Прости, Христос, молитвенно прошу, к твоим ногам я в прахе припадаю. О, помоги на жизненном пути любить тебя душой, а не устами. Себя отвергнув, за тобой идти и навсегда убить в себе Адама. Аминь. Знаєте, коли виходиш на це місце, на останню проповідь, чи виходить інший проповідник, завжди бачиш реакцію залу. Більшість з вас дивиться на годинник. Я просто обіцяю вам закінчити вчасно. І коли пастир дзвонить перед неділішнім служінням і просить, щоб сказав проповідь, я завжди запитую, яким? Першим, чи другим, чи останнім? І коли я чую, що першим, знаєте, трошки легше, якби стає, трошки менше часу, можливо, треба менше готуватися. Я не кажу, що це не важливо, це важливо, але як трохи розслабляєшся.
Але коли говорить про останню проповідь, то якось в серці і в душі якось більш відповідальність. Знаєте, якби більш настроєний на це, більш дивишся, щоб сказати щось важливе для народу Божого. Але коли я сидів там за пастирем, пастир просто мене, якби, ну, знаєте, так трохи на землю, ти будь готовий до всього і, ну, закінч вчасно. Так що я перебуду передавати вам ті слова, які Господь положив мені на серце. І я не тільки роздумував над цим словом вчора, я деякий час вже над цим словом думаю, і, можливо, я сьогодні почну. Я думаю, що якщо Господь дасть мені життя, то прийде час, я просто продовжу цю тему. Дивіться, в наш час сьогодні життя, воно, де б не було, воно є нелегким. І я роздумував над життям і дивився на своє життя, дивився на життя християнства, церков, цього світу. І я задаю собі питання останнім часом. Як ми можемо розлічити, де християнство, а де світ? Знаєте, колись, якщо взяти 15, 20, 25 років тому, легко було, я кажу відверті речі, легко було розрізнити християнина від нехристиянина в бувшому Радянському Союзі, ну як? Ну, по одягу. Тобто ми бачили, ми йшли, ми заходили в автобуси, ми йшли по місту, в церкву, і ми бачили, що ця людина, вона дійсно християнин. Прийшов час, прийшла свобода в Радянський Союз, люди почали приходити в світу. І чим більше і більше проходило часу, тим по одязі все тяжче і тяжче можна було розлучити християнина від нехристиянина. Знаєте, і коли піднімалися питання в церквах, як вдіватися, як не вдіватися, я не буду сьогодні піднімати цю тему. Завжди сторонники, які говорили більш вільного одягу, говорили, що все, що хоче від нас бачити Господь, це наші серця. В якійсь мірі це так. Але дивіться, останнім часом, коли особливо молодь, ну, старші люди, ми заглядаємо у цю, як кажуть, соціальну сеть. Ми заглядаємо і бачимо, що робиться там. Ми заходимо, я не кажу, в якісь непотрібні сайти. Я говорю, що ми заходимо в християнські сайти, ми заходимо на християнські форуми, ми бачимо реакцію людей на той чи інший закон в країнах або в країні, в якій ми живемо, коли ми дивимося, що приймаються нехристиянські закони, і коли іноді я читаю ці християнські сайти, ці форуми, я бачу оцю реакцію людей, які вважають себе віруючими. Знаєте, і коли читаєш коментарі тих чи інших подій, наприклад, про однополі браки, наприклад, читаєш про розводи, чи добре розводитись, чи недобре розводитись, говориш про цінність сім'ї, говориш про те, які знаки на тілі ти можеш ставити, не ставити, всякі пірсінг чи тату, я говорю, це відверті речі. Друзі, і коли подивитися на ті всі коментарі, от избытка серця говорять уста. І вже по серцю тієї людини ти бачиш, що ми все більше і більше не можемо розлічити, де дійсно є грань між християнством і між нехристиянством. Де є чорне, де є біле. Коли читаєш оці християнські форуми, ти бачиш, що чим менше або молодша людина, чим ті сиріші і сиріші думки ти бачиш в їхніх серцях. Не чорне і не біле, а появляється все сіре і сіре і сіре. І я задавався питання, ми живемо сьогодні в цей час. Як ми можемо побачити, де є чорне, а де є біле, де є світло, а де є темрява? Давайте відкриємо одне місце писання. Мойсей був посланий Богом виводити ізраїльський народ з Єгипту. Бог почав робити свої чудеса над Єгиптом. В якійсь мірі Єгипет почав страдати. Він почав фінансово або матеріально зруйновуватись. Люди мали великі врожаї, люди мали поля, люди мали свої будинки. Але Бог приносив свої чудеса, і Єгипет, він тіряв оцей матеріальний достаток. І тут Бог описує в Біблії 12 чудо, які зробив Господь через Мойсея. Давайте відкриємо 10 розділ, вихід, 20,
перший вірш і нижче. «І сказав Господь Моїсею, простри руку твою к небу, і буде тьма на землі Єгипетській, осязаємая тьма. Моїсей простер руку твою свою к небу, і була густа тьма по всій землі Єгипетській 3 дні. Не видели друг друга, і ніхто не вставав з місця своєго 3 дні. У всіх же синів Ізраїлів був світ в жилищах їх». У всіх же синів Ізраїлів був світ в жилищах їх. Знаєте, коли подивитися на цю всю ситуацію, або подивитися на Єгипет згори очами Божими, чітко було видно, що є Божий народ в тих домах, де горить світло, і є єгипетський народ, де світла нема. Я дивився на це місце писання, знаєте, і я подивився характеристику сьогоднішнього світу, який світ нам сьогодні предоставляється в наших очах. Не виділи друг друга. Не виділи друг друга. Коли людина або коли світ, він цей ходить в темряві, люди, вони не бачать один одного. Все, що діється, це все діється коло мене. Це все діється коло мого я. Я все хочу придбати для себе. Мені ніхто не цікавий. Я готовий розтоптати, щоб іти до своєї цілі. Світ предоставляє людині, як би себе забезпечити або охоронити себе від інших людей. І все, що я хочу, не дивлячись на другу людину, я маю досягати, не дивлячись на те, що я роблю. Друга характеристика світу тут написано, і ніхто не вставав з місця своєго 3 дні. Ніхто не вставав. Бездіяльність. Бездіяльність людей в цьому світу. Бездіяльність до скалічених душою, скалічених духом, скалічених тілом. Люди, які страдають в цьому світі, які голодують, які не знають, як далі жити. Світ, він бездіяльний. Він нічого не робить для того, щоб забезпечити людей кращим життям. Знаєте, коли я дивився на характеристику у цієї темряви, ми можемо побачити, що це відображає сьогоднішній день нашого життя, те, де ми з вами живемо. Але Слово Боже говорить далі. А у всіх же синів Ізраїлів був світ в жилищах їх. Я вже казав раніше, що як сьогодні нам просто бачити або оприділити, де є чорне, а де є біле, де є гріх, а де є не гріх. Знаєте, Бог, він по своїй суті, по своїй велочі, він ніколи є незмінний. І Слово, воно є незмінне. Як він говорив, що 25 років, 30 років, 1000 років тому, що це є чорне, то сьогодні, в цю хвилину, воно залишається чорним. Коли Бог говорить сьогодні, що це є біле, так він і говорив 1000 років тому, що це є біле. І коли ми дивимося сьогодні на це місце писання, ми можемо побачити, що Бог або ця картина нам відкривати, що в Єгипті, знаєте, було трошки десь якась свічечка, десь трошки було ярче, десь трошки, можливо, у когось більше горів світло, не більше. Але Слово Боже говорить для нас, що в ізраїльському народі, в Божому народі горів світло, а в єгипетському народі була сплошна темрява. Що для нас сьогодні є світло? Знаєте, я дивився, я відкрив місце писання, я відкрив багато місць писання, коли Давид описує, що таке світло. І ми знаємо, що Давид в багатьох місцях говорив такі слова, що Бог, ти є моє світло. Або другі слова є, які описує Давид, це Псалом 118:105. Слово Боже, це світильник стізі моєї. Та говорить Слово Боже, та говорить Давид. Є місце, дуже цікаве місце писання, яке пише Соломон, Притчів. Давайте відкриємо з вами місце писання Притчів. 6 розділ, 23 вірш. Ібо заповідь є світильник, і наставлення – світ. И назидательное поучение – путь к жизни. Я нашел ще дуже-дуже багато місць, які описують для нас, що таке світло в наших домах. Те, що Бог відкриває нам, яким має бути світло, і що є джерелом світло,
можна знайти майже в кожній книзі. Але я не хотів би говорити зараз про ці речі, як Господь є світлом нашим, Слово Боже є світло наше, або джерело, або істочник світла – це є наставлення і заповіді Божі. Я хотів би трохи відкрити, або відкрити трохи іншу сторону світла словами Ісуса Христа. І, можливо, ми на цьому місці, в цих хвилинах, ми просто побачимо, як Бог, Ісус Христос, відкриває нам, яке світло сьогодні має бути в наших домах, яке сьогодні світло має бути в наших серцях. Можливо, через слова Ісуса Христа нам буде більше зрозуміло, що нам треба робити для того, щоб як в ізраїльському народі, в домах, в їхніх горів світло, так і в наших серцях, і в наших домах горіло світло. І ми сьогодні з вами бачили, де є світло, а де є темрява. Щоб ми сьогодні бачили з вами, де є чорне, а де є біле. Щоб коли ми подивимося або оставимо свої якісь коментарі там на форумах, християнських сайтах, ми чітко можемо сказати, що те, що робиться сьогодні в світі, це є не від Господа. Те, що ми бачите, і те, що кожен шукає якусь толерантність або якусь терпимість до того чи іншого гріха, ми б сказали, ні, це дійсно є гріх, тому що так сказав Господь. Але це може бути тільки тоді, коли в наших домах буде горіти оце Боже світло, запалений нашим Господом Ісусом Христом. В наших серцях може бути в наших серцях, коли буде запалене світло, запалене Господом нашим Ісусом Христом. Я, можливо, приведу тільки один приклад, і ми будемо з вами молитися. Я думаю, що буде час, коли я продовжу це Слово Боже. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос, Він вибрав собі 12 учнів, і Він сів біля них і починав говорити. Що вони мають робити? Куди вони мають йти? Що вони мають говорити? Яка реакція буде тих людей, яким вони будуть говорити? І є таке місце, це Матфія 10 розділ, 24 і нижче вірш. Матфія 10, 24. Ученик не вище учителя, і слуга не вище господина своєго. Довольно для ученика, чтобы он был как учитель его, и для слуги, чтобы он был как господин его. Если хозяина дома назвали Вельзевулом, не тем более домашних его. Итак, не бойтесь их, ибо нет ничего сокровенного, что не открылось бы, и тайного, что не было бы узнано. Что говорю вам в темноте, говорите при свете, и что на ухо слышите, проповедуйте на кровлях. Знаете, когда я прочитал это место Писания, я звернув увагу на слова Ісуса Христа в 27-му вірші. «Що говорю вам в темноті, говоріть при світі. І що на ухо слышите, проповідуйте на кровлях». Коли подивитися на християнство, коли подивитися на кожного з нас, повірте, зараз дуже-дуже багато є всякої інформації. Відкрийте інтернет, відкрийте, як я казав вже, любий християнський сайт. Скільки багато нас вчать, як правильно жити, як правильно служити. Я не кажу, що це є погані речі. Як правильно поводитись в сім'ї, яке має мати бути відношення дітей до батьків. Ми маємо цілі програми, ми маємо цілі конференції, збираються тисячі і тисячі людей. І я не кажу, що це не треба робити. Це треба робити, щоб християни вони мали спілкування. Але дивіться цей вірш, який сказав Ісус Христос. «Що говорю вам в темноті, говоріть при світі». Знаєте, ми живемо в цьому світі, і нам завжди не достає часу. І я задавався це питання. Господи, ми християни, чого часом люди не бачать в нас світла? Чому в моєму домі, або в наших домах, або в моєму серці не світить оце світло нашого Господа Ісуса Христа? Повірте, Бог, Він прийшов для цього світу. Бог, Він мер за весь світ. Бог прощає гріхи цього світу.
Але особливість нашого Господа Ісуса Христа, що Він хоче спілкування особисто один з одним. Знаєте, Він хоче мати оцю темну комнату, коли ми можемо прийти сюди до Нього, коли ми можемо сказати свої якісь недоліки, коли ми можемо відкрити свої недоліки нашого характера, коли ми можемо відкрити Йому наші проблеми, коли ми можемо Йому сказати: «Господи, я борюся з цим, але я не можу з цим побороти. Господь, допоможи мені». Бог хоче з нами говорити у цій таємній кімнаті. Повірте, і коли ми, проводячи час в молитві, проводячи час читання Слова Божого, проводячи, як написано, що учитель, який вчить учня, там, в цій таємній кімнаті, Бог починає працювати з нами. Бог починає ламати наш характер, Бог починає змінювати нас, Бог починає нас вчити по-другому дивитися на нас, на других людей. Бог починає по-другому відноситись до інших людей. Бог відкриває нас свою любов, яку ми маємо передавати іншим. Бог відкриває нам своє прощення, якими ми маємо прощати людей. І тоді, коли, приходячи якийсь час, можливо, для когось це неділя, можливо, місяць, можливо, роки, коли ми знаходимося в цій потаємній комнаті, ми з чистим серцем, з чистим духом виходимо на світло перед народом і починаємо говорити людям про світло, тому що ворог нічого в нас не може знайти, тому що наш учитель, він навчив нас в тій потаємній комнаті. Слава Господу! Наше життя, воно відкрите кожній людині, коли ми стаємо, написано в Слові Божі, ти ставай на кровлі і проповідуй. Тобто будь відкритим перед людьми, тому що твій учитель, він ніколи не навчить нічого тебе поганого. Ісус Христос ніколи не покаже тобі щось невірне. Коли ми прийдемо у цю школу, особливе з'єднання з Богом, коли ми приймемо Божі докори, коли ми знайдемо свої недоліки в Слову Божому, тоді наше життя, воно пристає перед людьми, ми з чистим серцем, з чистими устами, з чистими очами можемо проповідувати нашого Господа Ісуса Христа. І даже стоячи на кровлі, не соромитись те, що нас бачать люди, тому що ми твердо стоїмо в нашій вірі Господа Ісуса Христа. Слава Богу! Дивіться, але є інша сторона. Є інша сторона. Як я вже казав, що ми... Я скажу цю іншу сторону, і ми будемо молитися. Ми маємо дуже багато джерел інформації. Як я вже казав, що широкими каналами приходять до нас різні речі. І біда в тому, що нас, що молодь, що християнство цьому світу починає багато вчитися від цього світу. Світ, який відкритий для кожного. Світ, який інформація відкрита для кожного. І ця інформація, вона заходить в наші доми. Вона заходить в наші серця. Ми починаємо вчитися, або молодь, старші, ми починаємо вчитися від цього світу. Однополі браки, ну, якщо подивитися, ці люди не роблять нічого доброго, нічого поганого. Вони беруть дітей, вони їх виховують, вони живуть, вони працюють, вони платять таксу. Давайте будемо відноситися толерантно до них. І людина, яка вірить в Бога, вона приймає цю інформацію від цього світу, і вона починає якби підтримувати ці речі. Людина, яка відноситься до розводів добре, ну дивіться, як ми можемо терпіти один одного, християни, краще розвестися, не мати один одним ніяких стосунків. Християнин приймає цю інформацію від світу, він починає дивитися, да, дійсно, якщо я так мучуся, і ніхто мені не може допомогти, слово, світ говорить для мене, що це не такі добрі, не такі погані речі. Ну, можливо, це так. Якісь інші речі, які приходять, цінність сім'ї. Коли ми дивимося на те, що нам преподносить цей світ через інтернет, коли людей просто починають вчити, що цінність життя – це не така уж велика, якщо ти когось і вб'єш,
Якщо ти знищиш когось, якщо ти зробиш аборт, якщо ти знищиш та людина, яка вже на грані смерті, просто зроби якийсь крок, щоб вона померла. І ми, християни, дивимося, починаємося обесцінювати життя. Життя, яке дає Господь для цього людства, для кожного з нас. Ми по-іншому зовсім дивимося. Зрадити свою дружину, зрадити свого чоловіка. Я не бачу насолоди життя своїм близьким чоловіком або дружиною. Це світ говориться вже не так і погано. Іди до цього. Знаєте, і коли дивитися на це, люди починають цим жити, люди починають це робити, люди починають це творити. І те, що вони чують на кровлях, закриває їх в темній кімнаті. Як ви думаєте, людина, яка приймає оцю інформацію від світу і починає зраджувати свою дружину або свого чоловіка, вона буде стояти і говорити це на кровлі, що я це роблю? Ніколи, тому що вона закрита і забита світом в своїй темній кімнаті. Ви думаєте, людина, яка починає дивитися на благодійство якоїсь людини, яка живе краще її, починає заздрити, починає знехтувати, починає ненавидити цю людину, вона прийде і скаже на кровлі, що я ненавижу цю людину, або цього брата, або цю сестру. Ніколи. Він буде в своїй кімнаті, темній кімнаті, і страдати від того, що він не може любити цю близьку людину. Знаєте, Слово Боже говорить такі слова. Перша Івана, 9 розділ нижче. Хто говорить, що он в світі, а не любить брата свого, тот ще в тьмі. Хто любить брата свого, тот прибуває в світі і нет в ньому. Хто любить брата свого, тот прибуває в світі і нет в ньому соблазна. А хто не любить брата свого, тот знаходиться в тьмі, і в тьмі ходить і не знає, куди йде, тому що тьма осліпила йому глаза. Тьма осліпила йому глаза. Знаєте, подивитися, якийсь парадокс, як тьма може осліпити глаза. Коли нас світ заганяє у цю темну кімнату, коли ми живемо у цій темної кімнаті, коли ми продовжуємо ненавидити брата свого, наші очі є закриті. Ми не бачимо Слова Божого, ми не бачимо присутності Божої, ми не бачимо близько людини, яка є біля тебе. Ми замкнуті. І, здається, хочеться допомогти цій людині, а вона не відкривається. А вона не хоче відкрити своє серце. Тому що світ завжди заганяє оцю темну кімнату. Повірте, є один вихід, коли в цю темну кімнату війде Ісус Христос. Коли Він принесе світло в наше життя. Слава Господу! Ісус Христос, Він привносить світло в наше життя. Знаєте, я буду закінчувати слово, яке Господь положив мені на серце. Я відкрив таки одну маленьку частинку, що я хотів сьогодні передати церкві. Але я в кінці хотів би прочитати одне місце писання. Знаєте, коли в Ізраїля в домах горіло світло, з одної сторони, це було добре. Люди бачили один одного, люди могли встати, щось діяти, була якась діяльність. Але з другої сторони, єгиптяни, вони були в якійсь мірі озлоблені на іудеїв. Тому що, я ще казав, що матеріальні блага їхні пострадали. І єгиптянин, він міг бачити, що там, де горить світло, там є ізраїльтянин. І він міг зробити якісь недобрі речі. Чому сьогодні люди, християни, які живуть в християнських домах, в їхніх домах тухне оце світло, тому що вони бояться цей світ. Вони бояться відділятися. Вони розуміють, що якщо світло буде горіти в моєму житті, в моїй сім'ї, то є ворог, який хоче мати право на те, що є в моєму домі. Але Слово Боже говорить нам, перше Фесалонікійцям, такі слова, і ми будемо молитися. П'ятий розділ, перше Фесалонікійцям, 14 вірша. Умоляю также вас, братья, вразумляйте бесчинных, утешайте малодушных, поддерживайте слабых, будьте долготерпеливы ко всем. Смотрите, чтобы
кому не воздавал, чтобы кто кому не воздавал злом за зло. Но всегда ищите добра и друг друга и всем. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божия в Христе Иисусе. Духа не угашайте, пророчества не унижайте, все испытывайте, хорошего держитесь. Удерживайтесь от всякого рода зла. Сам же Бог мира да осветит вас во всей полноте, и ваш дух, и душа, и тело во всей целости да сохранятся без порока в пришествии нашего Господа Иисуса Христа. Слава Богу! Перше, то, що ми можемо побачити, чи є світло в наших домах, це хто сьогодні є нашим вчителем. І Слово Боже говорить, що ми сьогодні маємо Духа Святого в нашому житті, в нашому серці. І просто Бог підтримує нас і заповняє нас. Не угашайте Духа Святого. Просто будьте з Ним. Знайте, що не допоможе вам, якщо ви скриєтесь від цього світу, коли в ваших домах стане темно, і ви подумаєте, що ворог, він не буде мати права на ваш маєток. Бог нам дає сьогодні світло Духа Святого, оцей вогник. І це тільки дає нам право бути захищеним від цього світу. Написано, що коли людина, вона бодрствує, то ворог, він ніколи не підкупає наш дім. Так сказав Ісус Христос. Ми зараз будемо молитися. Давайте просто пам'ятати, що як сьогодні нам важливо просто бачити, де є світло, де є темрява. І в тому, що Бог сьогодні нас навчає, ми просто маємо бути, вибачте за слово, категоричні і сказати, що це є гріх, це є біле, а це є чорне. Боже, к вам благословінь вашим сім'ям. Я просто хотів, щоб кожен, хто є на цьому місці, був подібний, як ті дома в ізраїльському народу, щоб завжди там горіло світло нашого Господа Ісуса Христа. Молимося. Амінь. Господи наш, приставши перед тобою в цей ранок, Ісус, я дякую тобі, Господь, за любов твою до нас, Боже, за милість, за служіння це. Боже, за те, що ми прийшовши на це місце, Господь, в церкву цю, ми чули такі чудові свідоцтва, ми чули пісні, ми чули проповіді, Господь. Ми дякуємо тобі, що ми можемо преклонити свої серця і дякувати тобі за твої милості. Дякувати за твою любов, дякувати тебе, Господь, за те, що в наших домах, в наших серцях горить світло твоє. Боже, слава тобі за це, Ісусе. Ми так нуждаємося сьогодні в твоїй мудрості. Ми нуждаємося, Господь, щоб наш розум розумів, де, Господь, є гріх, а де не є гріх, Господь. Де є чорне, а де є біле, Господь. І я благаю тебе в цей час, дай нам не бути сірими християнами, дай, щоб разум наш був світлий, дай, Господь, щоб в наших домах, в наших життях горів твій світ. Боже, благослови Ісус церкву нашу, благослови кожного, хто є на цьому місці, наші сім'ї, наших дітей, кожного, Господь, я благаю тебе, хай ім'я твоє буде прославлене і благословенне, Господи, через наші уста, через наші серця. І ми ще раз дякуємо тебе за твою Голгофу, за твою жертву, за твою милість до нас. І хай ім'я твоє буде прославлено, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Дякуємо, брат Олександр, за проповідь. Ще зібрання не закінчилося. Хто, прошу, не виходьте, дуже цікаві є речі, і вам буде, думаю, що цікаво буде дуже. Напротязі декількох місяців ми молилися за групу дітей, яка мала приїхати із України. І сьогодні я хотів би представити Андріана Степанівна, будь ласка,
прошу, пройдіть сюди на сцену. І дітки, які приїхали з України, запрошуємо, будь ласка, пройдіть сюди теж саме. Будь ласка, просимо. Подивіться, саме найгарніше сьогодні вони у нас є. О, будь ласка, пройдіть на сцену. Будь ласка, включіть. О, світло включили. Молодці. Так, то ще не всі. Ще двоє, мабуть. Ще двоє. Будь ласка, прошу. І хто ще? Ще один має бути. Будь ласка, Андрія Степанівна, мені... О, ну, Павлик, ми чекаємо тебе. Андрія Степанівна, мені здається, що ви найкраще представите вашу групу і вашу працю. Ось, і я думаю, що оскільки ви привезли саме найтакий свіжіший привіт з України, то ви щось те ж саме, ваші дітки, те ж саме щось приймуть участь, правда? Будь ласка, прошу. Я перший раз на такому служінні. І я сьогодні, оскільки було дуже так гарно свідчення про Бога, я хотіла собі запитати питання, де ж почалося Боже проведіння в школі нашій. І воно почалося ще задовго до того, коли я прийшла туди працювати, тому що ми фактично навчаємося у церкві, у храмі Божому. Колись це був польський монастир. І, власне, діяльність цього монастиря була дуже хорошою, тому що це була дуже велика територія. Наша школа – це є монастир, де вони жили. Там була церква. По сусідству був великий храм, зараз це православна семінарія. Внизу був польський костел, він так і залишився польським костелом. А наверху будівля була лікарні, і зараз це є дитячий охмадит. Отже, сестри, які там служили, ходили в дитячий охмадит і допомагали хворим. Чим він був такий цікавий, цей монастир? Це тим він був цікавий, що вони, направду, мали кілька дітей, десь до 30 дітей-сиріт в цьому монастирі вони виховували. А ще також було дуже цікаве їхнє служіння, це було те, що люди, які були хворі, і яких не було кому доглядати, вони забирали до себе до монастиря. В нас була ще, окрім церкви, була ще каплиця, і в тій каплиці вони їх вже і хоронили. Зараз це є щось таке, як хоспіс, так? От. А це була діяльність така монастиря. Коли прийшла радянська влада, звичайно, їм відібрали усе. От. І зробили з цього школу-інтернат. І зараз у цій школі ми вчимося. Спочатку це був 103-й інтернат, так званий, а потім перетворився на навчально-репетиційний центр з такою гарною назвою, як «Мрія». От. І у цьому центрі ми надаємо допомогу дітям, ми не тільки їх навчаємо. У нас є логопеди, які допомагають їм виправляти мову. У нас є психологи, які з ними займаються, у нас є психіатри. Недавно в нас утворився центр опіки сиріт греко-католицької церкви, де в нас працюють капелани. Ось, і ці капелани займаються також діяльністю тим, що вони займаються зі сиротами. У нас також є, приходить євангельська церква, і ще одна якась церква з євангельських, вони роблять нам день іменинника. Раз в півроку вони дарують для дітей подарунки. І це також, наскільки я розумію, це є місія за кордоном. От. І можна сказати, що наш заклад перетворився на такий екумінічний центр, де зібрані представники різних віросповідань, різних релігій. Це не заважає нам допомагати дітям і працювати. Звичайно, є якісь свої непорозуміння, але вони вирішуються тільки заради того, щоб дітям було добре. І я аж сьогодні зрозуміла, наскільки це гарно і добре, що ми змогли приїхати сюди, і діти відчули, що таке сім'я. Бо якщо є вчитель чи вихователь, то він має 12 дітей, і він не може всім приділити уваги. І ми стараємося, як можемо, щоб діти почували себе, але ви розумієте, що це є 200 дітей.
І ці діти там навчаються, маємо 35 сиріт. Це є дуже багато, це є фактично найбільше в Україні, в Західній Україні найбільший інтернат з такою кількістю сиріт. І відповідно, ви розумієте, що наскільки це буде важко, якщо стільки дітей сиріт. Також це тих 170 дітей, аби було, це і ті діти, які потребують особливої допомоги психічному, фізіологічному, навіть майновому, коли батьки не можуть забезпечити їх певними засобами для існування, вони потрапляють в наш інтернат. Тому десь Бог привів сьогодні, і воно було спочатку, і деколи ми собі даємо таке питання, що і розуміємо, якщо би це не було намолене місце, то ну, невідомо, чи Бог би так тримав їх, бо є дуже багато складних ситуацій, в які діти потрапляють, і розуміємо, що десь Бог завжди веде, ще та молитва, яку намолили ті сестри, ті отці, які були місіонарами, в своєму такому певному цьому воно залишилося. І десь ми хочемо це продовжити. Ми маємо також літургію, і діти мають можливість ходити, і діти. Я особисто є вчителем християнської етики. І якось ми намагаємося їм прищепити ту любов, щоб вона пішла і розвивалася. І ми би зараз хотіли, ми вчили, і в нас взагалі дуже інтернат, я вже розповідала, дуже багато люблять діти виступати, але вони забувають і всі речі, звичайно. Вони потребують репетиції, потребують, щоб це, і ми обіцяємо, що ми вам зробимо до Дня Незалежності гарний концерт, а зараз ми просимо дівчаток трьох заспівати пісню. Ми послужимо мікрофонами те ж саме, щоб краще було чути. Тому. Будь ласка, хто, скільки будуть? Трой би співати, так? Ну. Мені сорочку мати вишивала, неначе долю хрестика мила, щоб я легких стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виховуй доню, мама говорила, життя закони істинні прості. Не залишай землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила. А сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Вітали, наче птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли, а я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй долю, мама говорила, життя закони істинні прості, не зажиш землю, що тебе зростила. Не залишай нікого біді, а сорочка мамина біла-біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Дякуємо. Брати і сестри, молодці, дівчатка, співають гарно. Хочу вам сказати, що деякі з них навіть і не знають мами. Абсолютно не знають. І про сорочку співають, але ніколи не бачили мами. Тому давайте ми подякуємо, перше всього, подякуємо Господу, що Бог зберіг в дорозі. Зберіг із, ви знаєте, з документами, візи, все-все. Це дуже така клопітка праця. І Господь влаштував, і ці дітки прилетіли сюди. Помолимо, щоб Бог, перебування їхнє тут, ці 6 неділь, які вони будуть тут, щоб Господь, знаєте, направив все, як йому до вподоби. Щоб Бог проговорив до їхнього сердечка те ж саме. Знаєте, зробив цей час відпочинку для них найкращим, як він бажає. Тому давайте встанемо, звершимо молитву за ці діточок.
щиро вдячні для Тебе, Отець Небесний, за Твою милість. Ми дякуємо для Тебе за Андріану Степанівну, за супроводжуючу, Боже, за цих діточок, які стоять ось тут перед церквою Твоєю, Господи. Благослови, Боже, Ти дав можливість, Ти влаштував із візами, із перельотом зберіг в дорозі. Боже, так це є не просто з такою непростою групою прилетіти до Америки. Далекий переліт, Боже, але Твоя милість була над ними. Слава Тобі, Господь. Благословити їхнє перебування тут в Америці. Боже, збережи від аварій, збережи від небезпеки, Боже, збережи від всякого лиха, від всяких добрих людей захисти. Господи, нехай дійсно перебування їхнє в цій країні, Боже, воно запам'ятається на все їхнє життя. Проговори до їхнього серця, до їхнього духа. Боже, нехай вони зростають, хай вони будуть, Господи, ще кращими після перебування тут у нашій країні, в наших сім'ях. Подякай, слава Тобі, хай буде Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Щиро дякуємо для вас, діточки. Сідайте, будь ласка. Будь ласка, сідайте. Сідайте, брати і сестри. Хочу, знаєте, підійшли до мене батьки деякі, і ну, інформація комусь, не знаю, це хтось по, як сказати, нерозумінню, чи що. Хочу сказати, що Україна для нас не оплачує перебування дітей. І Америка, держава, не оплачує церквою, частина перекрила церкви, частина перекрили сім'ї. Хто приймає, а деякі сім'ї інші перекрили, а інша сім'я приймає. Ось, і перебування дітей – це є чисто, абсолютно жертва батьків, які приймають, або інші, паралельної сім'ї, яка поруч разом з ними. Через те, ще раз хочу сказати, тут немає жодної якоїсь користі чи якоїсь, знаєте, іншої політики. Ніякі організації не причасні. Тут ще раз кажу, ні держава Америка, ні держава Україна, ніякі інші організації. Церква і сім'ї, які приймають. Тому, будь ласка, всякі інші інформації, це є невірні. Микола, це, мабуть, до тебе? Микола, я зрозумів, для Миколи. Чи не в курсі справиться? Брати і сестри, додаткові оголошення. Сьогодні, будь ласка, диски, хто придбайте диски, які виконувалися пісні, які виконувалися сьогодні, дуже гарні пісні, і ваше придбання, воно допоможе для групи, яка для сім'ї, яка їде на місію. Ось це буде підтримкою там у їхніх подорожах у Росії, на Україні. Також наступна неділя на 8:30 ранку на озері Стіллейк у Федерлвеї у нас буде хрещення. Будь ласка, запам'ятайте це. І на 10 ранку у нас буде служіння тут, буде спомин страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа. Також, дорогі брати і сестри, вчора мені виповнилося 40 років. Подякуйте разом з нами Богові, що Він беріг мене до цього часу, і нехай благословить надалі. Брат Господі Іван Герасим'юк. Брат Іван, десь він там був. Де є брат Іван Герасим'юк? Вітаю, Іван. 40 років тільки, слухай. Ну, бажаю, щоб ще два рази стільки було тобі, слухай. Хай Господь благословить вас, вашу всю сім'ю. Також Іночки Прохор, день народження. Подякуйте Господу за неї. Іна, happy birthday. Те ж саме. Поздравляємо тебе. Компанія IKY Tracking. Будь ласка, дайте знати ім'я ваше, хто цей чек виписав. IKY. До Михайла Мулярчука або до Миколи Юрчука, будь ласка, підійдіть і дайте, хто ви є. Також, брати і сестри, Павло Василець, він є хворий. Помолимо, щоб Господь оздоровив. Славік Коваль попав на емердженсі серцем. Помолимо, щоб Бог зцілив. Молодий брат і знаєте, десь серце трошки підводить. Також, брати і сестри, 4
липня, на День Незалежності, один з наших молодих братів, Сергій Турчило, він ексцидент стався. Знаєте, ми скільки просимо молодь, ми не судимо, не звинувачуємо нікого, але знаєте, як є важливо молодь, та й не тільки молодь, батьки теж саме, коли говориться щось, коли звертаєте увагу на це. Захотілося от стрелить, захотілося пустити fireworks. І двох пальців лишився хлопець молодий. Рука поранена, рука ліва, рука поранена. Дяку Богу, брати, сестри, що зберіг очі, все інше. Але хотілося б, щоб зовсім не були пошкоджені. Тому ми подякуємо Богу, що Бог зберіг життя. І помолимо, щоб Бог восстановив здоров'я брата Сергія. Найбільше, ось, знаєте, щоб інші не попали в подібну ситуацію. Через те їзда за кермом. Різне все, що, брати і сестри, молодь і батьки, все, що не по писанню. Послухайте, це є риск. Великий риск для нас і для нашого життя. Помолимо, щоб Господь зміцнив Сергія, зцілив, щоб восстановив його пальці, які залишилися на руці, ось і скоріше оздоровлення було для нього. Хто має ще потреби, хто має вітання, передайте ваші вітання. Перша українська церква приймає вітання. У мене оголошення до тих батьків, яких зупинились ці дітки. Є така пропозиція в цей вівторок на 7 годину вечора зібратися тут всі 10 представників, 10 сімей. І Адріана Степанівна, ну, невеличку таку консультацію, деякі ідеї дасть для тих, ну, як би правильно б, можливо, щось ми скажемо, щось вона, от таку приблизно на годину часу. Якщо ви нікуди не від'їжджаєте і можете в цей вівторок на 7 вечора приїдьте, і ми будемо мати такий на годину часу такий мітинг. Дякую. Дякую. Є ще, можливо, потреби є, нужди? Є. О, не будь ласка. Я просто хочу нагадати для хористів наших. Я хочу нагадати для хористів наших основного хору, що ми в п'ятницю маємо співанку. Відповідально дуже, бо в нас хрещення буде у неділю. Нам треба підготовитися. Так що всі, хто, можливо, планував щось, десь відпочить, то ви відложіть ваш відпочинок на потім, а в п'ятницю прийдіть на співанку дружно. І в ту ж п'ятницю і наш молодіжний хор теж прийдете у цю п'ятницю. Ми зробимо об'єднану співанку і в неділю послужимо, як Бог дозволить. Так що дуже вам дякую, що ви вже прийдете. І до зустрічі у...